Плюс 4 мільярди євро. Міністр оборони Німеччини просить уряду гроші на допомогу Україні. Чи дасть їх Міністерство фінансів і на що підуть ці кошти? Тетяна Логунова розкаже. Дайте грошей, міністр оборони Німеччини просить колегу по уряду, міністра фінансів, виділити додаткові кошти для підтримки України. Про відповідне звернення повідомляють німецькі ЗМІ із посиланням на джерела в оборонному відомстві і називають бажану суму – 4 мільярди євро. Додаткове фінансування для України потрібне вже зараз. 7 мільярдів євро, саме стільки німці заклали в цьогорічний бюджет на військову підтримку України, вже майже витрачені. Залишилося усього 200 тисяч. За даними журналістів, міністр оборони Борис Пісторіус вже звернувся до керівника фінансового відомства Крістіана Ліндера з проханням терміново дати ще 4 мільярди. Гроші підуть на закупівлю боєприпасів, нових танків та запчастин до вже переданої раніше військової техніки. Публікацію ЗМІ фактично підтвердив і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, який зараз бере участь у саміті НАТО у Вашингтоні, сказав, уряд працює над пошуком додаткового ресурсу для військової підтримки України. Є запасний план і у разі, якщо Міністерство фінансів відмовиться збільшувати бюджетні видатки. У такому випадку Міністерство оборони запропонує використати для закупівлі озброєння відсотки із заморожених російських активів. Німеччина – один із головних донорів військової допомоги Україні. Більше дають тільки Сполучені Штати. Днями офіційний Берлін передав Києву черговий пакет військової допомоги. Україна отримала вже третій зенітно-ракетний комплекс «Петріот», а також ракети до нього, боєприпаси для танків «Леопард» та самохідних артилерійських установок «Гепард». На додачу – мобільні пристрої для глушіння дронів та розвідувальні безпілотники. Військові експерти тим часом закликають уряд не повторювати помилку і закласти більшу суму на допомогу Україні у бюджет наступного року. Щоб не вийшло, як зараз, ще літо, а коштів вже забракло. У проєкті бюджету попередньо запланували виділити на закупівлю зброї для ЗСУ трохи більше 4 мільярдів євро. Експерти кажуть, цю суму необхідно збільшити щонайменше вдвічі. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.